Жанна Мирошниченко вирощує ранні овочі у теплицях у Щербанівській громаді. Нині, говорить, вже посіяла розсаду помідорів. Далі її пересадять у більші горщики і тільки потім у теплицю. Урожай варто очікувати вже у травні. Це все заноситься геном, виводиться спеціальний гібрид для хорошої транспортування, наприклад. Коли овочі гарні для транспортування, хороші в храненні, вони, як правило, без смаку. За словами Жанни Мирошниченко, минулоріч виростила 30 тонн помідорів, 3 тони огірків, 5 тонн редиски дайкон та 10 тонн пекінської капусти. Реалізовує їх для полтавських роздрібних продавців. Розрізали, він ароматний, всередині, бачите, ніде немає вмятин, тобто також тих пошкоджень немає ніде, і достатньо вологий, все як потрібно. Перед продажем овочі перевіряють за зовнішнім виглядом та наявність нітратів. Плід має бути свіжим, непошкодженим та без гнилої структури, розповіла завідувачка лабораторії Держпродспоживслужби Віталіна Копитько. Для кожного овоча, кожної зелені є свої норми нітратів. Для захищеного ґрунту вони будуть вищими, для відкритого ґрунту вони вже будуть майже в половину нижчими. Там, зокрема, огірок в захищеному ґрунті буде 300, а в відкритому ґрунті 150. Наприклад, для помідорів 150 як для захищеного, так і для відкритого. Від початку повномасштабної війни попит на місцеві тепличні овочі зріс, розповідає Жанна Мирошниченко. На її думку, через це цьогоріч ціна низькою не буде. Херсон і ті южні края, вони мега-производителі овочів закритого ґрунту. Як правило, все це перлося на інші сусідні міста. І вони так сильно, скажімо, ламали ціну у нас. Ну, у нас був переізбиток продукції. Попит був набагато менший. На ціноутворення впливає також вартість електроенергії, насіння, добрив та пального. А також ринок збуту, говорить голова Полтавської асоціації фермерів і приватних землевласників Олег Слизько. Найголовніше сьогодні – саме дати можливість виробнику напряму продавати людям свою продукцію, а не для того, щоб хтось просто наживався на труді тих, хто працює на землі. Цьогоріч аграрії очікують більший урожай ранніх овочів, говорить Олег Слизько. Проте через тимчасову окупацію Росією населених пунктів на півдні України ціну нижчу не прогнозують. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.